Отдых малый. Дрожжи. Конечно. Спасибо. Хотелось бы бачити, щоб це все було в кращих умовах, а не в таких. Хлопці, дякую. Ми дуже раді вас бачити. Номер телефона, позвониш дочці. Добре. Алло, дочечка, алло. Привіт. Привіт, куколка. Доця, нас вивезли, доця. Ми... Я знаю, мам, я знаю. Не плач. Ми вже все, ми вже вдома. Сашенька. Та думаю, що да, в порядку. Думаю, що скоро побачимося. Привіт. Привіт. Сонечко моє. Як ми скучили за вами. Скоро ж побачимося. Психологічно було дуже важко. Поки не стало води і поки не стало світла, було, потім не стало хліба. Городик ми посадили, а то бігали між пострілами. Трошки підкопнемо картопельки, то таке всяке їли. А скільки вам років? 52 було влітку. О, як святкували день народження? Я вам скажу, у мене були шикарні подарунки. Мені подарували пиріжки з шовковицею, подарували 3 хлібини, подарувала, мама принесла букет роялі, а кум приніс пів ящика бубликів, який знайшов у окупантів. От, і мали надії, що прийдуть наші, і все буде добре. Все буде добре. Ну, ви знаєте, ми так довго чекали, що сьогодні прийшли неочікувано. Ми навіть не могли повірити, що це наші. Це такі молодці хлопці. Ми дуже вдячні хлопцям. Що з нами скільки сиділи, прикривали нас, чекали, ми в підвалі спочатку чекали, поки за нами ця техніка приїде, чудо-техніка. Ну, головне їдемо. І знаємо, що їдемо до миру, їдемо в Україну. Я чекала ЗСУ. Чекали ЗСУ в роботу? Ну, а як? А де ви там ховалися? А що я буду? У себе в хаті. Буду бачити. Дань, до свидання. Давайте погладі її ще раз. Погладь. Послі її.